Я вчора був на Дарницькому вокзалі в Києві, куди половина жителів Чернігівської області, в основному селяни, приїжджають, щоб торгувати своєю продукцією на базарі, для того, щоб виживати і годувати своїх дітей. Там тривалий час не працював ескалатор. Після того, як в ефірі одного з каналів мені подзвонила жителька Києва Таїсія Пальна, повідомила про непрацюючий ескалатор, ми поїхали туди. Дякую міністру Омеляну, який теж відгукнувся на моє звернення. Поїхали туди, змусили, щоб працював ескалатор. Півроку не працював ескалатор, люди тягають, хворі ноги, хворі руки, тягають отакі клунки, кравчучки, уверх-униз, уверх-униз. Укрзалізниця зараз оголошує, що з травня місяця на 12% вартість квитків піднімають, потім і жовтня ще на 12% будуть піднімати. Ескалатори для початку, ліфти для людей з інвалідністю поробіть, щоб вони нормально, а не в нелюдських умовах себе відчували. І от коли включили цей ескалатор, ви знаєте, дивився на реакцію людей, таке враження, наче в них день народження менш важливіше свято, ніж включений ескалатор. Це я до чого веду. Скільки треба мало людині для того, щоб відчувати себе людиною? Увагу треба. Елементарну увагу, підтримку, включений ескалатор, працюючий ліфт, пандуси для людей з особливими потребами. Тому що коли ви отут заходите, дорогі мої шановні колеги, той про антикорупційний суд, той про антикорупційний суд, той про антикорупційний суд. Ну ви ж добре знаєте, що головне для боротьби з корупцією – це подолання бідності. Бідності і відновлення справедливості. Ви постворюєте 20 антикорупційних судів, як ви вже до цього їх поробили. Президент 3 роки розказував про судову реформу. Артур, де судова реформа? Що вам ще один суд треба? А 3 роки куди діли? Де результати тієї судової реформи? Може, правду люди почали в судах знаходити? Справедливість? Для чого ви народ дурите, хлопці? Совісті нема. Поїдьте краще ескалатору, включіть ліфт, щоб для людей нормальних працювало. Ото з того починається, з конкретних справ і починається реальна робота. Юля абсолютно правильно каже за ці фальсифіковані ліки. Мені на кожній зустрічі люди те саме говорять. Це просто жах, коли людина останній виносить в аптеку гроші, а їй продають фальсифікат. Я підготував з цього приводу законопроект, щоб радикально посилити відповідальність за фальсифікацію ліків. Давайте об'єднаємо зусилля, підпишемо його разом всі, приймемо якнайшвидше. У Древньому Єгипті за фальсифікацію ліків була смертна кара. Ну ми повинні не менше робити, щоб не дурили людей, коли останні копійки виносять з хати, а получають крейду. Те саме і з ціноутворенням. Подивіться, що робиться з цінами. Досі не запровадили референтне ціноутворення. У нас вартість ліків у 5-10 разів дорожча, ніж в сусідніх країнах, на ті самі препарати. Ми вимагаємо від уряду запровадити референтне ціноутворення, що дасть можливість знизити вартість ліків, скасувати ПДВ на ліки, обмежити рентабельність. Не може бути рентабельність на продажі ліків по 300%. І відновити державне регулювання цін на ліки. Коли купують за долар, а продають за $30 упаковку ліків, наживаються на здоров'ї людей, ну це не чесно. Тому що мільйони людей не мають можливості купити ті ліки, позбавлені можливості лікуватися і достойно жити в рідній країні. Подивіться наші пенсіонери, вони виходять на пенсію і для них здається, що життя закінчилось. А насправді в усьому світі для пенсіонерів це новий етап в житті, нове дихання, десь їздять, десь відпочивають, клуби дозвілля і так далі. А в нас сидять як вовк у 4 стінах, діти десь далеко на заробітках, рідних немає, нікого немає і сидить виє на стелю. Я звертаюся до всіх, і до своїх колег, партійців, і до всіх, хто не байдужий. Давайте пенсіонерам зробимо все, щоб вони достойно жили. Що таке достойно жили пенсіонери? Це достойні пенсії, коли чесно відпрацював. Це якісь там клуби дозвілля. Слухайте, сьогодні хороша погода. Що на вихідні, на суботу, на неділю 300 гривень чи 500 заплати, зроби той концерт для пенсіонерів, танці які, щоб дома не сиділи, потанцюйте з ними, музику якусь ностальгійну пограйте, і людині друге дихання. Здоровіша буде, краще житиме і так далі. Тому що стався до людей так, як хочу, щоб ставились до тебе. Тому що всі колись будемо пенсійного віку. А сьогодні на тому ж Дарницькому вокзалі, чи де не зустрічаюсь, люди питають одне. Як прожити на 1400 гривень пенсії, маючи 40 років стажу? Як лікуватися при недоступних ліках? Оце головні питання. І відновлення миру в Україні. От що найбільше хвилює людей. Тому я пропоную той план дій, який дасть можливість відновити мир в Україні, порядок навести, дисципліна, щоб була, і щоб люди достойно жили в рідній країні, щоб їх не грабували. На жаль, парламент зараз мало підтримує наші ініціативи. Ну що ж, змінимо парламент, змінимо президента і наведемо порядок.